Пісня 24. Зміст 24-ї пісні. Сороковий день. Душі женихів, приведені гермесом до Аїда, зустрічають там Ахіла і Агамемнона. Амфімедонт розповідає про загибель женихів Агамемнонові, який вихваляє мужнього одіссея і доброчесну Пенелопу. Тим часом. Одісей відкривається батькові, під час обіду його впізнає Доліон та його сини. Чутка про загибель женихів викликає в місті заколот. Евпейт веде своїх спільників проти Одісея. Одісей залишається переможцем. Між ворогуючими за допомогою Афіни укладається мир. ЗАМИРЕННЯ Душі убитих мужів, женихів, Гермес Кіленійський повикликав тим часом до себе, В руках він чудовий, жезл тримав золотий, що ним, коли хоче, то людям склеплює втомлені очі, а інколи будить поснулих. Ним він махнув, і, скиглячи, Душі за ним полетіли, як кажани, що зграями в темних печери глибинах скиглячи, носяться щойно, котрий під склепінням скелястим раптом з їх ряду зірветься додолу, й один до одного туляться скиглячи, тиснулись, так і вони за собою вогкими ввів їх шляхами Ласкавий гермес рятівничий. Так, течію океану вони і скелю левкацьку і Геліосову браму світлисту минали І країну снів, до лук асфодельних, дістались тоді незабаром, де примари домують знеможені душі померлих. Душу Ахіла, сина Пелея, вони там зустріли. І Антілоха знайшли там безстрашного стрілий Патрокла і душу Еанта, що після безстрашного сина Пелея постатю й виглядом був між інших Данаїв найкращий. Купчились круг Ахіла вони, незабаром підходить близько до них душа Агамемнона, сина Атрея. В смутку скорботнім навкруг його тіні усі позбирались, тих, що в егістовім домі, з ним смертну спіткали недолю. Перша до нього тоді душа Пелеїда звернулась. Сину Атрею, вгадали ми зев собі ти, громовладцю, був повсякчасно з усіх героїв мужів найлюбіший. Ти бо мужами могутніми сам багатьма володарів в краї троянським, де стільки ахеї нещастя зазнали, та довелося проте про те й тобі передчасно зустріти пагубну долю, якої ніхто на землі не уникне. Краще б тобі, що мав шану таку і багатьма володарів, в краї троянському з іншими і смертну спіткати недолю, пагорб, могильний тобі, насипали б там ахеї, синові славу велику, тоді ти лишив би навіки, але ж печальною смертю загинуть тобі довелося. У відповідь мовила так до нього душа Атреїда Сину Пелея щасливий. На Бога подібний Ахілле. в Трої убитий далеко від Аргоса ти, а навколо сила троян полягло і ахейських синів, що найкращих, в битві за труп твій, а ти на всю велич свою, величезний, в вихорі пилу лежав, про битви комонні забувши. Цілий ще день тоді билися ми. І в запалі бою не угавали, аж поки сам Зевс не спинив ураганом. До кораблів ми тоді перенесли тебе з бойовище, і там на ложі поклали, водицею теплою й маслом, тіло обмивши прекрасне. Круг нього данаї юрбою сльози гарячі лили і волосся собі обстригали. Чувши цю звістку з моря, з безсмертними німфами вийшла мати твоя, і такий розлігся над морем жахливий зойк, що трепет і дрож огорнув мимоволі Ахею. Швидко б схопились вони й до міських кораблів уже бігли б, тільки затримав їх муж на досвід іздав на багатий, Нестор, поради його. І Раніше бували найкращі. Отже, озвавсь він, добра їм, бажаючи, і так до них мовив Стійте, Аргеї, заждіть, не тікайте, синове, Ахеїв. То його мати, в гурті, не реїд безсмертних із моря, вийшла сюди на свого поглянути, вмерлого сина. Так він сказав і стримали. Страх свій одважній ахеї. Доньки старця морського тебе обступили навколо, З лементом тужним, і в одіжне тлінну тебе одягнули, музи всі дев'ять навкруг, голосами чудовими в чергу скорбно співали, нікого захеїв без сліз мимовільних, ти б не побачив там так, зворушило їх муз голосіння. Цілих сімнадцять днів і ночей ми отак над тобою плакали смертні люди з богами безсмертними разом. На вісімнадцятий труп твій вогню віддали, і навколо різали жирних багато овець і волів круторогих, спалений був ти в одінні богів із щедрим запасом масла й солодкого меду. Героїв ахейських багато, в зброї ясній круг вогню, що яскраво палав, походжали, пішій комонні, і гомін страшний від того здіймався, потім, коли уже знищив цілком тебе пломінь гефестів. Вранці твої зібрали ми білі кості ахілле. В посуд з маслом і цільним вином нам дала його мати, Глечик отой золотий дарунок це був Діоніса, нам пояснила й робота Гефеста славетного Бога. Так твої білі кості лежать там при Ахіле, разом з костями патрокла, померлого сина Менойта. поруч лежать і кістки, Антілоха, якого найбільше ти, типу, поміж друзів своїх, шанував після смерті Патрокла. Потім над ними високий і гарний насипали пагорб, ми цілим військом могутніх аргеїв, списами славетних, над Гелеспонтом широким, на мисі, що в море вдається, так що із моря було його здалеко видно всім людям. Тим, які нині живуть і які народитися мають. Мати, в богів попросивши знад них нагород за змагання, їх серед поля змагань поклала найкращим ахеєм бачив, не раз ти в іграх під час похорону героїв, участь беручи, як над померлим володаря тілом ремені молодь підтягує, маючи йти на змагання, Дуже проте здивувавсь би, душею, якби лиш побачив, що в нагороду поклала богиня тобі за змагання. Сріблянонога Фетіда, бо надто богам ти був любий, навіть по смерті імення твоє не загинуло, й завжди світлою слава Твоя, ніж смертними буде, Ахілле. Ну, а мені ж то радість, яка із війни, що зазнав я, визначив Зевс мені в день повороту загибель печально, з рук егіста й моєї підступної, злої дружини. Так між собою вони розмову провадили щиру. Саме в тій хвилі гонець наблизився до них світлосяйний, душі усіх ведучих. Женихів Одісеєм убитих. Вдвох підійшли вони ближче, дивуючись з того, що бачать, зразу ж душа Агамемнона, сина Атрея впізнала любе дитя Меланея, славетного Амфімедонта, бо гостював він колись у домі його на Ітаці, сина Атрея душа тоді перша до нього озвалась. Амфімедонте, як сталося, що в землю похмуру зійшли ви всі однолітки добірні? Ніхто, добиравши ретельно кращих мужів, не знайшов би, напевно, у цілому місті? Чи Посейдон розтрощив вас усіх в кораблях ваших бистрих, буйні наславши вітри і хвилю здійнявши високу? Чи вас на суші де небудь, Мужі повбивали ворожі, в час, як корів їх вигнали й овечі отари чудові, чи на міста нападали, щоб їхніх жінок захопити? Дай мені відповідь я ж бо тобі доводжуся гостем. Не пам'ятаєш хіба, як прийшов я до вашого дому і з мене лаєм божистим удвох намовлять Одіссея на кораблях добропалубних під Іліон вирушати? Місяць ми цілий пливли по широкому морю, аж поки городоборця заледве умовили ми Одісея. Амфімедон та душа тоді знову озвалась до нього. Сину Атрея славетний, владарю мужів Агамемнон. Те, що ти, паростку Кузевсів, говориш, я все пам'ятаю, і розповім про все оте щиро тобі і докладно. Як нам лихої загибелі, смертне довершення сталося. сталось. Сватали ми жону Одісея відсутнього довго, ані відмови на шлюб, ненависний вона, ані згоди нам не давала, лиш чорну нам керу і смерть готувала. Підступ ще й інший, Проте в лукавих задумала мислях крос на великі в покоях. Поставивши вмить, заходилась ткати тонку величезну тканину і так нам сказала Юні мої женихи, хоч і вмер одісей богосвітлий, не спонукайте до шлюбу мене, аж поки скінчу я покрив погребний, щоб марно прядіння моє не пропало, Славному старцю Лаерту на час, коли доля нещадно в повен зріст покладе його смерті в обійми скорботні, щоб не корили мене ахіянки в цілій окрузі, що залишився без савану той, хто надбав так багато. Мовила це, і дух наш відважний у грудях скорила. З того часу вона ткала удень полотнину велику. І потім, при факельнім світлі, її уночі розпускала, цілих три роки Ахеїв лукавством морочила жінка аж на четвертому році, як знову весна вже настала, вряд перейшли місяці і сповнили дні своє коло. Нам розказала одна із жінок, що все оце знала, і вгледіли ми, як чудову, вона розпускала тканину. І довелося вже їй хоч не хоч, а тканя докінчити. Врешті тканину велику зіткавши, вона показала випраний чисто покров, що сяяв, як сонце, чи місяць. Саме тоді якийсь бог зловорожий привів Одіссея в дім свинопаса, що жив у полях на околиці дальній. І милий прибув богорівного син Одісея. Він із піщаного пілоса в чорнім судні повернувся, смерть хам, замишляючи вдвох, подалися, в місто приславне вони. Одісей помаленьку іззаду йшов, телемах же далеко від нього ступав попереду, вів свинопас Одісея, убраного в бідне лахміття. Вигляді старця з торбами, жебрущого убогого діда, що на ціпок опирався, а на тілі мав дране лахміття, тим то нікому з нас, навіть найстаршим, на мисль не спадало, щоб несподівано так Одісей повернувся додому. Отже, і лайкою ми й чим попало, у нього ж бурляли, та до часу він наші. Лайливі слова й побої, в домі власному зносив, стійким усе терплячи духом. Та, послухаючи волі Егіда державного Зевса, і з Телемахом усю він зброю зібрав причудову, склав у коморі її і на засув міцний зачинив там, задум, намисливши хитрий, дружині своїй наказав він Винести лук женихам, а до нього ще й сиве залізо, нам бідолашним, знак до змагання й початку убивства. Тільки ніхто з поміж нас не зміг тятиву на могутній лук натягнути, для того ми надто були недолугі. Та як великий цей лук опинився в руках Одісея, Всяк ми голосно всі почали ми кричати словами, щоб не давали Лука йому, хоч і як би просив він. Виште лимах підбадьорив і через Евмея дозволив. Лука незламний в нещастях узяв одісей богосвітлий, легко його натягнув і стрілу пропустив крізь залізо. Вийшовши, став на порозі він. Бистрії висипав стріли, глянувши грізно навкруг, Владаря Антіноя устрелив. Стогнучи стріли, і в інших він став женихів посилати, цілячись прямо й один за одним вони падали густо. Знати було, що когось із богів своїм спільником має, в гніві шаленім по дому, гасаючи всюди, Обидва били круг себе нещадно і голови їм розбивали, і стогін безславний лунав, і кров заливала долівку. Так агамемно, не всі ми загинули. Наші там трупи ще не поховані, і досі лежать в Одісеєвім домі, рідні по наших домівках і досі про те ще не знають. Чорну бо пасоку зран, прийшли б вони наших обмити і поховали б, оплакавши, як і годиться для вмерлих. Сина Атрея душа тоді знову озвалась до нього. Щастен ти, сину, Лаертів, умілий на все одіссею, жінку великих чеснот узяв ти собі за дружину. Серцем бо чиста й умом бездоганна твоя Пенелопа, донька Ікарія, вірна лишилась вона Одіссею з юності мужеві своєму. Отож не загине ніколи слава чеснот її між земнородних, дадуть їм безсмертні співів чудесних на честь, Розважній жоні пенелопі. Та не така Тіндареєва донька, що зле учинила, юних днів мужа, убивши, жахливі лунатимуть в людях співи про неї, лихою вона неславою вкрила, вдачею кволих жінок, хоч будуть вони й доброчесні. Так, між собою вони Розмову провадили щиро, стоячи в темній оселі аїда в глибинах підземних. Ті ж з одісеєм, вийшовши з міста, прийшли незабаром в сад до Лаерта, оброблений гарно, колись, то придбавши, сам Лаерт пильнував його, трудячись в ньому старанно, дім там стояв. А навкруг оббігала його прибудова, де спочивають челядники, їжу їдять і ночують, слуги, що всяку виконувать, мусять хазяйську роботу. Там же й стара сікелійка жила, що дбайливо стареньким опікувалась лаертом в полях цих далеко від міста. Словом таким одіссей. До слуг і до сина звернувся. Разом заходьте тепер у добре збудований дім цей і на обід заколіть швиденько свинюще найкращу. Випробу я ученю у нашого батька тим часом, чи впізнає мене він на власні, побачивши очі, чи й не впізнати йому по такій мене довгій розлуці. Так говорив він і дав бойову служникам своїм зброю. Бистро у дім вони, після того війшли. Одісей же, вийшов у сад многоплідний, щоб батька на випробу взяти. Та не знайшов він ні долія, сад, обійшовши простори, ні служників, ні синів його, всі повиходили з саду, віття тернове збирати. Щоб плотом увесь виноградник обгородить, де шукать їм показував долій старенький. Лиш свого батька знайшов у саду, доглянуть їм добре, кущ обгортав він. Латаний весь і брудний був на ньому драний нужденний хітон, на голінках із бичої шкури латані мав на голінники, щоб від ряпин захищатись, мав на руках рукавиці від тернів, а зверху козиний на голові мав каптурок, що збільшував вигляд злиденний. Глянув на батька незламний в біді одісей освітлий як його старість зігнула, як гриз його смуток сердечний, став під високою грушею. І слізьми гіркими умився. Потім у серці своєму і в мислях почав розважати, кинутись прямо до батька, обнять, цілувати і відразу все розказать, як прийшов він, як в рідну вернувся вітчизну чи розпитати самому і випробу спершу вчинити. Поміркував. І ось що він визнав тоді за найкраще. Випробу спершу вчинить у жартливо колючій розмові. З наміром цим до батька пішов одісей богосвітлий, той же окопував кущ тоді, голову низько схиливши, отже до нього наблизившись, син ясночолий промовив Саду свого доглядати, мій старці, тобі не бракує вміння, великих старань ти доклав тут і жодна рослина, ні виноград, ні оливка, ні груша, ні грядки городні, ані смоковниця тут, без твого не росте піклування. Все ж тобі інше скажу я, лиш серцем своїм не гнівися. Доброго догляду сам ти не маєш. Сумна тобі старість випала тут, увесь ти в бруді у жалюгіднім лахмітті, не за неробство, бо твій, господар про тебе не дбає, і рабського в тебе нічого нема, лиш побачити варто вигляд і постить твою. Скоріш на державця ти схожий. Схожий, ти справді на нього. Якби лиш помився, наївся і ліг у постелю м'яку, як людині старій подобає. Отже всю правду мені розкажи і повідай одверто, чий ти слуга, чи його ти саду отут доглядаєш, щиро, не криючись, все, розкажи, щоб знав я напевно. Справді, вітаку оце прибули ми. Як мовив сьогодні, хтось із тутешніх людей, що стрівся мені на дорозі. Був він не дуже привітний, не мав ні терпіння докладно відповідать, ні слів моїх слухать, коли розпитати хтів я про друга свого, чи існує він десь, чи живий ще, чи вже досі помер, і домує в оселі Аїда. Отже, скажу тобі дещо, а ти вважай і послухай. Мужа, колись я гостинно приймав, що в нашу країну милу прибув, із людей, з далекого краю, захожих, гість миліший ніколи додому мого не приходив. Родом хваливсь мені був він з ітаки та говорив ще, ніби лаерт. Син Аркесія то його батько родимий. Я Одіссея у дім свій привів і, прийнявши гостинно, став від душі частувати. Було бо всього в нас доволі, ще й подарунків, як гостеві, личить йому надавав я, золото гарного виробу, Сім'ю дав я талантів, дав срібляну йому чашу в різьблених оздобах квітчастих. Дав аж дванадцять плащів, поєдинших, і стільки ж накидок, стільки ж красивих одінь, полотняних і стільки ж хітонів, женщин, крім того, чотири тямущих в усякій роботі і гарних навроду узяв він тоді, яких сам собі вибрав. Сльози зачей проливаючи, так відповів йому батько. Саме в той край ти, чужинче, і приїхав, якого питаєш, тільки зухвалі мужі й нечистиві у ньому панують. Марно утратився ти на дарунки, їх стільки віддавши, От якби дома застав живим ти його на ітаці, то відрядив би з дарами. Тебе він, гостинно прийнявши, як і належить віддячить тому, хто перший почав це. Ти ж мені от що тепер розкажи і повідай одверто. Скільки ж то років від того пройшло, як гостинно приймав ти гостя бездольного, сина мого, якщо був це насправді він бідолашний. Мабуть. Від отчизни від друзів далеко, риби у морі десь з'їли його, Чи, може, на суші став він пожибою звірів, і птиць не оплакала мати, не спорядила із батьком, ми ж разом його породили. І пенелопа розважна, і з віном багатим дружина не голосила, як личить над ложем свого чоловіка. Вій не закрила йому, як це подобає для вмерлих, отже, по правді скажи мені все, щоб знав я напевно, хто ти і родом від кіль, в якій виростав ти родині. Бистрий де корабель, що й тебе сюди віз, із тобою, товаришів богорівних, чи, може, лише як супутник, плив ти в чужім кораблі. Що тебе, садивши, під'їхав. Відповідаючи, мовив тоді Одісей велемудрий. Зараз одверто і щиро всю правду тобі розповім я. Родом я з Алібанта, де дім я уславлений маю, син владаря Афіданта, а дід Поліпемоном звався, сам же Епірітом звуся якесь божество проти волі. До берегів цих мене із сіканії вітром загнало. Свій корабель я близ поля далеко від міста поставив. Що ж до твого Одісея, то рік уже п'ятий минає, як від тіля він одбув і з вітчизни моєї від'їхав, муж бездольний, щасливу пташки йому путь віщували. Справа злітаючи, тим то радів я його виряджавши, з радістю він відпливав, сподівались обоє не разми ще зустрічатись, гостинно й дарунками щедро мінятись. Мовив цей чорна хмара печалі, лаерта, окрила. Попилу в жмені обидві брудного, мов кіптєво взявши, Голову сиву свою він посипав, стогнучи тяжко. Захвилювалось, і синове серце на любого батька глянув лише і гостро у ніздрях йому защипало. Кинувсь до нього, обняв він його і, цілуючи, мовив батечку мій. То ж я є той самий, про кого питаєш? Аж на двадцятому році вернувся до рідного краю. Годі, утримайся от сліз і плачу, і гіркого стогнання. От що тобі я скажу нам треба чим дуж поспішати. Вчора усіх женихів повбивав я у нашому домі, злочин, караючи їх, і ганьбу для серця не стерпну. Відповідь знову озвався до нього Лаерт і промовив Якщо насправді це ти, мій син Одісей, повернувся, певну ознаку мені покажи, щоб повірити міг я. Відповідаючи, мовив йому Одісей Велемудрий, спершу очима своїми на шрам ти оцей подивися, то на парнасі кабан мене білими іклами ранив на полюванні. Це ж ти мене й мати поважна послали, щоб я, автоліка, батька матусі навідав, одержать, мав я дарунки, що, бувши у нас, мені обіцяв він. Далі дерева тобі, усаду я, догляну, тім добре, всі покажу, що мені дарував ти хлоп'ям ще, їх назвив, в тебе питав я, садком за тобою йдучи повз дерева, так ми проходили, і ти пояснив мені кожного назву, подарував мені груш тринадцять яблунь десяток, сорок смоковниць, ще й лоз виноградних мені обіцяв ти дати рядів п'ятдесят таких, що весь рік безнастанно тут плодоносять, і зараз ті грона ростуть розмаїті, і кожному інше від зевса пора визрівання спадає. Так він сказав, а в старого і серце й коліна зумліли, як пригадав лиш ознаки, що той розповів так докладно. Любого сина обняв він руками і сам знепритомнів. Світлий його підхопив одісей у нещастях незламний, а як прийшов він до пам'яті, і дух в його серце вернувся, Відповідаючи так, він одразу ж почав говорити «Зевсе наш, батечку, є ще боги на олімпі високім, раз женихи за надмірне зухвальство своє поплатились. Зараз же страх мені, серце, проймає, щоб часом не збіглись всі і ітакіці сюди незабаром та щоб поголоски. Не порозносили зайвої скрізь по містах кефаленських. Відповідаючи, мовив йому одісей велемудрий. О, не турбуйся. Тепер нема чого цим клопотатись. Краще ходім до оселі. від саду ж вона недалеко. Я телемаха туди і чередника й свинопаса вирядив. Щоб якнайшвидше вечерю для нас готували. Мовив він це, і пішли до прекрасного дому обидва, а як дійшли до покоїв, збудованих зручно й вигідно, там телемаха застали і чередника і свинопаса крайли м'ясо, вони, і вино із кристи мішали. В домі тим часом одна сікелійка служебна лаерта, мужнього серцем. Помила й оливою вже намастила, потім і плащ подала одягнути пригарний, а Фіна ж, тихо наблизившись м'язи, зміцнила людей вожаєві, більшим, ніж був він, зробила на зріст і на вигляд ставнішим вийшов з купелі лаерт, здивувався тоді син його любий, Бачачи, що не безсмертних богів він виглядом схожий, отже озвався Дісей і слово промовив крилате. «Батечко рідний, це хтось із богів одвічно живущих постатю вищим тебе і зробив і на вигляд ставнішим. Відповідь так на це йому мовив Лаерт, тямовитий. За наш батьку й Афіно, і ти, Аполоне, якби ж то був я такий, як тоді, коли на чолі кефаленян, нерік я брав над мисом високим укріплене місто. О, якби був я таким у нашому домі вчора, і мав би зброю на плечах, то вийшов би й сам позмагатись із женихами. Я багатьом, що були у господі, переламав би коліна, і серцем ти дуже радів би. Так між собою вони розмову провадили щиро. Інші тим часом, упоровшись, учту уже спорядили, і на стільцях та ослонах рядами тоді посідали. Всі вже руки до страв простягли, як зайшов до господи, Долій старий, а з ним увійшли і синове старого. З поля вертались вони, коли їх перестріла й гукнула мати стара Сікелійка, що й їх згодувала й старого, батька одряхлого старості, пильно весь час доглядала. Щойно побачили, і серцем вони Одісея впізнали, Біля порога, здивовані враз зупинились з привітним словом звернувся тоді Одіссей, і так до них мовив. Старче, до столу сідай, та й вам дивуватися годі. Ми в цих покоях давно сидимо, з нетерпінням, готові взятись до їжі, і тільки на вас ми оце дожидали. Так він сказав. І до нього, з руками простертими долі, й прямо пішов, і руку його, за зап'ястя вхопивши, став цілувать, і слово до нього промовив крилате. Любий, нарешті вернувсь ти, а як ми тебе виглядали, вже й не надіялись, це лиш боги нам тебе повернули. Будь же здоровий, веселий. Боги хай пошлють тобі щастя, ти ж усю правду мені розкажи, щоб знав я напевно. Чи, Пенелопі, розумній, відомо, що ти повернувся, і дома уже, чи послати до неї нам вісника треба? Відповідаючи, мовив йому одісей велемудрий, старче, усе вона знає, чого тобі цим турбуватись? Так він сказав і сів той на кріслі, обточенім гладко, Славного стали тоді Одісеє словами вітати і доторкатись руками сини чілядинця старого, потім уряд біля долія батька свого посідали. Так споживали вечерю в господі вони за столами. Чутка вісниця бистра тим часом по місту ходила, долю страшну і смерть женихів, розславляючи всюди. Тільки почувши про це, із зойком і тужним стогнанням всі почали звідусіль перед дім Одісея збігатись. Трупи убитих виносили з дому і ховав свого кожен. Тих же, хто з інших країв розіслали по інших домівках, всіх одвести у швидких кораблях, рибакам доручивши, та й подалися на площу гуртом із засмученим серцем. А як зійшлися на площі і всі звідусіль позбирались, став перед ними Евпейт посередині й слово промовив. Біль невимовний лежав на серці у нього за сина, за Антіноя, що першого вбив Одісей Богосвітлий. От він звернувся до них, проливаючи сльози, й промовив Друзі, лихо страшенне намислив цей муж для Ахеїв, вивіз від ціль в кораблях багато мужів благородних і погубив місткі кораблі. Погубив і людей він, а, повернувшись тепер, повбивав кефаленян найкращих. Ну ж бо раніш, ніж устигне, він швидко пілос укритись, чи в богосвітлу Еліду втекти, де владарять епеї? Вийдім на нього. Інакше ганьба нас окриє назавжди. Сором нам буде тоді в усіх поколіннях прийдешніх, як за дітей ми своїх і за рідних братів на убивцях не помстимося. Зовсім немило тоді б мені стало й жити, волів би я швидше умерти й зубитими бути. Отже, ходім, щоб не встигли вони через море податись. Так говорив він крізь сльози і жаль охопив всіх ахеїв, близько до них підійшли Медонт і Ает Божественний, що лиш покинув їх сон, з Одісеєвих вийшов в покою. Стали вони посередині, і дуже усі здивувались, сповнений мислей розумних, Медонт до присутніх звернувся. Слухайте слова мого, ітакійці. Не проти боволі вічних богів Одісей, наважився таке учинити. Бачив я сам безсмертного бога, який з одісеєм поруч стояв, і на вигляд, був зовсім на ментора схожий. Хтось із безсмертних богів то з'являється лише Одісею, щоб підбадьорить його, а то женихів по господі. Жахом пойнятих ганяє, і ті купами падають долі. Так говорив він, і острах блідий усіх огорнув їх. Словом звернувся до них, Аліферс герой постарілий, масторів син, і вперед, і назад він один лише бачив. З наміром добрим до них він почав говорити й промовив Слухайте всі і такійці, що маю вам нині сказати, тільки з нікчемності вашої все оце сталося, друзі. Ментора ви, людей вожая, та й мене не схотіли, слухати і від безглуздя дітей не стримали ваших, що у глупоті зухвалій страшного накоїли лиха. Все сплюндрувавши майно та безчестячи вірну дружину знатного мужа, якому гадали ви, вже не вернутись. Хай же тепер буде так, послухайте ради моєї. Ні, не йдім, щоб нещасть і ще гірших собі не накликать. Так він сказав, і з криком великим ізмість позривались більшість присутніх. Хоч решта, проте, на місцях залишилась. Не до вподобається мова була їм, вони за Евпейтом хотіли іти і зразу всі кинулись зброї шукати. А після того, як тіло блискучою міддю окрили, знову юрбою вони перед містом зібрались просторим, їх вожаєм був Евпейт у дитячим своїм безрозсудстві. Думав за смерть свого сина помститись, але не судилось вже повернутись йому. Знайшов там свою він загибель. Саме у час той кроніону Зевсові мовить Афіна Батьку кроніде, поміж усіма владарями найвищий, дай мені відповідь, що в своїх нині ховаєш ти мислях. Чи зловорожу й надалі війну, і лиху їм готуєш битву, чи дружбу тепер між двома закладеш сторонами? Відповідаючи, Зевс, що хмари збирає, промовив, що ти, доню, про це, вивідувать стала й питати? Чи не сама ти раніше намислила розумом власним? Як одіссей на тих людях, вернувшись, має помститись, зробиш, як схочеш, я ж тільки скажу, як було б воно краще. Помсту на всіх женихах здійснив одіссей богосвітлий, тож, закріпивши в клятвах надійних, що він у них завжди буде володарем, ми і дітей. І братів їх загибель пустим в непам'ять, хай знов у них буде любов обопільна. Як і раніше, хай в мирі й багатстві навік вони будуть. Цими словами він давнє зміцнив побажання Афіни, збігла стрімливо вона із високих вершин олімпійських. Щойно солодким, як мед, наїдком усі вдовольнились, світлий почав говорить одісей у нещастях незламний. Вийде, хай глянути хтось, чи не близько вони вже підходять. Так він сказав і підвівсь тоді долі, я син, як звелів він. Вийшов і став на порозі і всіх уже близько побачив. Швидко тоді одісеєві слово промовив крилате, глянь бо, вони вже близько. Скоріше до зброї ставаймо. Так він сказав і кинулись зброю усі надягати. Долія шість синів та ще четверо круг Одісея, разом із ними й Лаерт, і Долій у зброї вдягнулись, хоч і давно вже сиві обидва бійці мимоволі. А після того, як тіло блискучою міддю окрили, двері тоді відчинили і вслід Одісеєві вийшли. Близько до них підійшли тоді Зевсова донька Афіна, Ментора, вигляд прибравши, з ним постатю й голосом схожа. Глянувши, світлий зрадів Одісей у нещастях Незламний. Швидко до любого сина свого Телемаха він мовив ти, Телемаху, вже й сам, прийшовши сюди, розумієш, мірятись силою з кращими в доблесті будеш мужами. Не осором тепер роду, батьків своїх досі бо завжди, силою й мужністю ми на всю визначалися землю. Відповідаючи, мовив йому телемах тямовитий, сам як захочеш, мій батечку, любий побачиш, це серце. Не осоромить, як висловивсь ти отецького роду. Так він сказав І Лаерт, душею радіючи, мовив, Радість яка, який день мені випав о милі богове? Син мій з онуком моїм змагаються в доблесті нині. Стоячи обіч, сказала йому Ясноока Афіна Сину Аркесія, між товариством усім найлюбіший. Зевсові, батьку й дочці, Ясноокі його помолившись, списом своїм розмахнись довготінним і силою кинним. Словом цим міці йому надихнула палада Афіна, Зевса великого донці він щиро тоді помолившись, списом своїм розмахнувсь довготінним і силою кинув, і в міднощокий шолом, Евпей тобі прямо улучив, списа не стримав шолом, пройняло його міддю на виліт. З грюкотом впав він на землю, аж зброя на нім забряжчала, сином своїм ясночолим напав одісей на передніх і почали їх списами і дволезими сікти мечами. Всіх би побили й позбавили їх повороту додому, Коб не Афіна, Зевса, егідодержавного донька. Крикнула лунко вона, і всіх зупинила відразу. Гей, зупиніть ітакійці, війну між собою жахливу. Годі вам кров проливать. Розходьтеся всі якнайшвидше. Мовила це їм Афіна, і острах блідий огорнув їх, перелякалися так, що з рук у них випала зброя, падало все в них на землю, коли їх богиня гукала. Бігли до міста усі, щоб тільки життя врятувати. Страшно крикнув ясний Одісей. У нещастях незламний, увесь він напружився і кинувся, Не немов би орел з височині, блискавку димно сірчану метнув тоді з неба кроніон, впала під ноги вона Громоверся до ці Ясноокій. До дісея звернулась тоді Ясноока Афіна. Олектіет богорідний. Удатний на все одіссею, Годі, кінчай вже війни усім осоружний розбрат, щоб громозвучного Зевса Кроніона більш не гнівити. Так сказала Афіна, і радо її він послухав. Потім у клятвах надійних уклала між ними угоду, Зевса егідодержавного, донька палада Афіна, ментора, вигляд прибравши, З ним постатю й голосом схожа. Запис здійснено на студії КНИГА в голос» у 2008 році. ТЕКСТ читав Борис Лобода.